38-річний полтавець Іван Ковальов біля Полтавського центру комплектування та соцпідтримки чекає своєї черги, аби піти на службу. Він доброволець. Вчора немного в шокі був, речі збирав, а сьогодні вже пора. Що тут говорити? Либо вбігати, либо сражатися. Два варіанти. Люди вишикувалися у черги довжиною близько 200 метрів. Очікує 23-річний Кирило Анікеєв. Я вирішив повоювати за свою країну. Після прольоту самолітів над моїм домом, зранку, вчора в 5-й ранку, і вирішив поїхати сюди в воєнкомат. Якщо остальні будуть сидіти вдома, прийдуть багато вояк і будуть воювати за нашу землю. А такі, ну, якщо не вийде ніхто, то ми так швидше програємо. Я родився на Україні і хочу, щоб Україна залишилася територією України. Більшість людей кажуть, що йдуть на службу добровільно. Військові поза камерою повідомили, що у приміщенні охочі проходять медогляд. Мені ніхто не повідомляв, це моє побажання. Я вирішив вийти, допомогти вооруженим силам, тому що якщо не ми, то хто нас буде захищати і тримати нашу країну? У мене є і дружина, і діти, і внучка є. Всі є тут, вони залишились тут, нікуди вони не уїхали, так що треба захищати. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.